Не жертвуйте своїми почуттями і, звичайно, не зраджуйте музиці свого серця. З таким закликом звертається співак Ваха до дівчат. І ми з ним на зв'язку. Ваха, добрий день. Ми дуже раді бачити вас. Знаємо, що зараз працюєте, активно працюєте над пісенним контентом, який зараз у вас є. І хотіли би запитати взагалі, як справи, як ви поживаєте і що нового цікавого вам вдалося зробити останнім часом? По-перше, всім доброго дня. Дякую, Юля, за запрошення. І всіх зі святом, ну, яке пройшло нещодавно, але ще продовжується. Ось, дякую за запитання. Працюємо над піснею. Саме завтра виходить нарешті реліз цієї пісні «Не зупиняйте музику», про яку ви тільки що розказали. І буде так само кліп. І мені дуже сподобалася робота. Ми зняли кліп у Львові. Режисером став Назар Голов'як. Це дуже класний режисер молодий, у нього багато кліпів вже на М1, відомих виконавців. І мені сподобалося те, що кліп передає і розкриває те, що я хотів передати як композитор, як автор цієї пісні. Не зупиняйте музику. І ще приємно те, що от ви спитали, що, які плани, що взагалі відбувається, те, що в TikTok ще до прем'єри вчора я виклав декілька роліків і вже набрало понад 100 тисяч переглядів за одну ніч і було знято 120 відео. Це такий приємний сюрприз, ми не очікував зранку. Тобто, ну, це вже бонус, так? Бонус вам за роботу, за те, що не дарма працювали. І я думаю, що це від того, що від щирого серця, від душі, що все відбувається так, як поклик є. І ось про що пісня і з яким запитом ви звертаєтесь до дівчат? Я думаю, що це ж до дівчат, правда? Це взагалі до людей, і до чоловіків, і до дівчат, але, напевно, частіше стосується дівчат. Сьогодні я був на радіостанції зранку, і мені так захотілося сказати, слухайте, ну, давайте так, як і сприймати. От TikTok цю пісню сприйняли, як давайте не зупиняти музику, давайте танцювати, тобто веселою. Насправді, як я, автор, трішки такий сумний сенс заклав. Сильно зупинятися на цьому не хотілося б, тому що сумного вистачає в нашому житті. Хай дівчатка танцюють, хай люди танцюють і не зупиняйте музику. Хай це так сприймається. Але так, все ж автор в двох словах скажу, що ми дуже часто і чоловіки, і жінки, але, напевно, жінки трішки більше, не цінуємо і не бачимо людину, яку треба кохати дійсно. І віддаємося людині, віддаємо своє життя, яка нас не цінує. А потім, коли ми нарешті усвідомлюємо те, що іншій людині треба було давати свою любов і тепло, вже дуже часто стає пізно. І залишіть її одну, не зупиняйте музику. Тобто це от такий сенс трішки сумний я заклав. Ну, але він справді той сенс потрібний, тому що він якраз про досвід, про той досвід, який може бути невчасним. І потрібно, мабуть, все ж звернути увагу на той сенс, який ви заклали в цю пісню. І це дуже важливо і чоловікам, і жінкам, і взагалі всім людям, щоб потім не було сумно. От, мабуть, про то. Ви, як грузин, мабуть, маєте таку тонку організацію своєї душі, і, мабуть, от ті почуття, які у вас з'являються, вони, мабуть, зараз в Україні переносять людей до чогось особливого. От що ви, як грузин, хотіли би вкласти в пісні, присвячені зараз українцям? Ну, я думаю, тому що ви ж тут, на цій землі, працюєте, творите, виконуєте свої пісні, і все ж цей контент, він стосується українців і українськомовних все ж людей. Так, дякую. Чудове запитання. Так, розвернуто трішки відповім на нього. Я як грузин, в мене дуже сильні коріння і традиції. Те, що мені подобається в Україні, в українцях, це те ж саме. Я от паралель проводжу, тут дуже сильні традиції коріння. Особливо це відчувається, ну це відчувається в усій Україні, але особливо, коли я їжу до Західної України, до Заходу України. І мені б дуже хотілося б своїми піснями, своєю поведінкою як артиста, я композитор, можу писати все завгодно. Я можу писати всі мої пісні, написав я сам. І повірте мені, в мене десь 100 пісень, які я не випускаю. Там є смішні, там є хайпові. Але я цього не роблю. У мене немає цілі зірвати мільйонні куші перегляди. І я відвертим буду.
робити так, як деякі мої колеги, на жаль, понижувати культурні смаки слухачів. Мені навпаки хочеться, щоб ці сильні традиції і культурні, які є українців, вони розвивалися. А на жаль, наші соціальні мережі, наша мода і наші тренди диктують зовсім іншу музику. І, на жаль, молодь це вона підхвачує, тому що воно дуже просте, дуже легке. І традиції ці втрачаються. Тому от як грузинам, от мені дуже подобається, що в Грузії все одно це збереглося, да? Більше фольклору, більше і молодь закладає в свої навіть сучасні пісні, це все. В Україні це теж класно. І от тільки зараз, на жаль, після війни це почали деякі артисти розвивати. Да? Я зараз можу перерахувати той самий Пивоваров, Кола, ми можемо продовжувати. Оце плюси, але є і мінуси. Про погане не буду, але про погане ну, не будемо, да? Будемо про хороші. Слава Богу, що є у нас хороші виконавці. І от мені, в мене є принцип, я буду нести тільки не хайпову музику, а музику, яка щось доносить. От так само, як в цій пісні. Мені хотілося, щоб люди, дівчатка, взагалі більше цінували кохання, менше цінували, були менш меркантильними, менше думали про якісь перспективи в поганому сенсі і розмінювали, продавали своє серце. Цього менше хотілося. Більше традицій, більше серця, більше сімейності, батьки, діти. Це якось пов'язане з вашим особистим? Це пов'язане з тим, що вам довелося пережити чи ні? Чи все ж це загально? Саме ця пісня, чи взагалі творчість? Саме ця. Ну от ви ж все одно хотіли передати і закласти сам сенс в цій пісні. І саме теж таким, звичайно, в мене колись теж була така історія, от ви підмітили, це досвід. І кожна з людина практично проходить цей досвід. Саме там зараз, в останній рік, два-три, там мене такого не було. Це давня історія. Але я дуже багато їжу, і дуже багато навколо мене гарних дівчаток. І от всі, кому я скажу, одразу посміхаються, тому що одразу от це посмішку викликає. А в мене це сум викликає. Поясню чому. Тому що я бачу 20-річних дівчат, які роблять дуже серйозні помилки, а потім проходить там 5-6 років, я бачу розбите серця. Ось. І отакі от мої поїздочки на деякі заходи. І те, що я побачив, потім пройшло час, я побачив, дуже сильно на мене вплинуло. І я просто в одну ніч у Львові написав це, тому що я вже наперед, побачивши молодих гарних дівчат, і побачивши, як вони думають, і як себе чоловіки ведуть, я знаю просто, чим це закінчиться через 5-6 років. На жаль. Ось я так відверто це кажу. І за одну ніч я написав цю пісню «Не зупиняйте музику», вона буде танцювати. Танцювати від горя, не від щастя, на жаль. Більше 100 пісень. Це ж взагалі то цифра серйозна. Хто їх буде видавати? Коли? Все ж можливо, ми побачимо колись, почуємо ці пісні. Дуже б хотілося познайомитися і розширити кругозір саме такими вашими піснями. Потроху, я думаю, ми цим будемо займатися. У мене чудовий саунд-продюсер у Львові, Андрій Бакун. Привіт йому. Прекрасний аранжувальник, який робить ці мої аранжування. І я думаю, ми поступово-поступово, зараз я саме завтра відправляюся до Львова, і будемо продовжувати, будемо робити. Але більш такі серйозні пісні, не танцювальні, а і трішки, напевно, поп-рокові, я думаю, я почну випускати десь через років 5. Це буде такий наступний проект. А можливо, якраз суспільство буде і готовим до сприйняття, можливо, і так би і хотілося, щоб раніше це сталося, але я думаю, що якраз у ті 5 років, як то кажуть, як дозріють вже пісні і дозріє суспільство, так? І все це разом буде мати той результат, до якого ви йдете. З приводу ось пісень у війну, чи з'явилися ті пісні, які вплинули на вас, на ваше світосприйняття, на те, як зараз люди, що вони роблять, як вони воюють, як волонтерять, як люди взагалі в Україні живуть? Мені дуже подобається те, що народ України став єдиним, об'єднався. І спочатку війни в мене була така позиція, яка
музика, ніякої музики. Я не можу співати, у мене просто був ком у горлі. І я дуже сварився, коли я бачу, як перші дні хайпують мої колеги і виїжджають на музиці, коли ну, було дуже важко морально. Нам зараз, і зараз важко, але перші дні було взагалі, ну, ви розумієте, яка паніка, який хаос. І я їх не розумів. І потім, коли пройшло тижня 2-3, я трішечки емоції угасли, я зрозумів, що вони все ж в цьому праві, я був неправий. Музикальний такий творчий фронт, він потрібен. Він підтримує. Без цього ну, впаде дух. Так що це потрібно, і я дуже радий, що знову ж з'явилися співаки, які заряджають своїм позитивом, свою енергію. І плюс дуже класно, коли ти як артист кудись їздиш, даєш свій концерт, і люди ще донатять, і ти перераховуєш ці гроші. Тобто це кайф, ти займаєшся своєю улюбленою справою, людям цей важкий час доставляєш якусь емоцію, і в кінці цього я дуже багато концертів дав благодійних і дуже багато на що зібрав. І я, і мої колеги, я цим пишаюсь. Як кажуть, або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. От я думаю, це правильні слова. Так що я тільки за, я підтримую, щоб українська музика і культура розвивалася і під час війни. Тим більше. Які пісні найчастіше ви виконуєте на тих концертах, яких доводиться бувати зараз у війну, що найкраще сприймають, і які ви написали спеціально в цей час, можливо, спеціально для якихось емоцій, спеціально для того, щоб підтримати українців, можливо, для військових? Так, я написав, ну, по-перше, все одно, на концертах веселі пісні вони заходять, пісня саме те, яка є популярною, понад 7 мільйонів переглядів, все одно заходить найкраще. Але я дуже багато співаю українських народних пісень, там мій рідний, ну, народних або відомих хітів, да? Там, наприклад, Миколи Мозгова, його дуже сильно люблю і поважаю. «Край, мій рідний край», я цю пісню дуже робили. «Я піду в далекі гори», тому що ця пісня, знову ж, мене асоціюється з двома країнами, з Україною, з Грузією. «Червона рута», тобто це вічні пісні, які трішки ми під це переробили, трішки з грузинськими мотивами ми робимо. І я написав одну дуже сильну пісню «Поверніть живих». Вона дуже сильна, коли я її співаю, всі плачуть. На жаль, я не розумію поки що, чому це відбувається. Оце, до речі, мій експеримент був. Це не типова пісня, яку я пишу. Це пісня «До мурах», як каже Наталка Карпа, моя подружка зі Львова. Вона каже, що це просто скарб України. Тобто ця пісня має бути вічною, як «Червона рута», от в такому плані. Але вона не зайшла, вона не набрала мільйони, вона не набрала 100 тисяч переглядів. Вона є на Ютубі, називається, послухайте, «Поверніть живи», тому що вона дуже сумна, вона дуже важка. Але на концертах всі слухають стоячи, всі плачуть. Тобто от ця пісня, вона сама концертна. Вага, а знаєте, ну, не можемо відпустити, поки ви нам щось не заспіваєте трошки. Як ви ставитесь до такого експерименту? Отак сходу? Ні, це взагалі не проблема, але як це зробити? А отак можна? Да, можна. Ми чуємо все. Ну, можливо, уривочок. Можна з народної, можна з будь-якої пісні, яку ви виконуєте на концертах, які найчастіше виходять. Пою саме ти, не будемо традиціям зраджувати, всі люблять цю пісню, я куплет заспіваю саме ти. Я поринув у твій поль назавжди, мені відьма ворожила саме ти, говорила, якщо любиш, відпусти, я не боюся більше бути в самоті. Саме ти, саме ти, це є саме ти. Браво, браво, Ваха, це просто неймовірно. Голос настільки, ну, такий класний просто, я не знаю, він, можливо, грузинський з українським акцентом, я не знаю, чи навпаки. А взагалі, де ви вчились, ну, де ви вивчили так українську мову, що вона просто дзвенить усіма дзвониками, якими тільки можна. Поставив собі таку ціль. Я людина, яка міркує грузинською. Тобто я вдаюся виключно грузинською і міркую грузинською, коли залишаюся один. Закінчив я в Києві російську мовну школу. Але
останні, ну, мені завжди подобалася українська музика, і я так завжди всім кажу своїм колегам, коли ви почали співати українські пісні, зайдіть, будь ласка, на мій YouTube. У мене ще до повномасштабки, десь в 15-16 році, мені просто було в кайф писати українську музику. Хоча вона, та, ти що робиш, пиши на русском. Тоді мені так відповідало. Зараз всі ж почали все українською. Як ви так вивчили українську мову швидко? Так, так. Вивчив, я просто собі поставив ціль, що я маю за рік, вже на за півтора роки, просто максимально кожного дня працювати, максимально старатися в кожному місці спілкуватися українською мовою. У мене були величезні проблеми з ІІ. Ось з цими моментами, тобто коли російськомовні українці приходять, я думаю, вони мене зрозуміють. Але кожного дня я себе ломав в магазині з друзями, коли зі мною спілкуються російською, я українською, я українською, я українською. Навіть коли там приїжджає таксі, алло, здравствуйте, виходіть, доброго дня, так, і потім особливо українською. І ви знаєте, зараз, коли мені іноді треба, як міжнародною мовою, скористатися російською, наприклад, там з азербайджанцями, з естонцями, я спілкуюся, і мені потрібно перейти на русский, я вже роблю помилки, мені важко. Так що нічого не складно. Якщо грузин, який вивчив українську і все життя вчив російську, зміг, будь ласка, я впевнений, що і кожен українець цього зможе. Але ніколи я не буду за те, щоб примушували переходити на українську. Кожна людина має розмовляти тією мовою, якою хоче. Це має йти від серця, а ми, україномовні, маємо робити класні пісні, класні фільми, класно спілкуватися гарно, щоб українська мова ставала модною, крутою, гарною і російськомовним все більше і більше хотілося до нас, от до нас тепло, ось тільки так. Чудово. Я вам дуже дякую. Ваха, співак, музикант, був сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що ви вийшли з нами на зв'язок. І дуже дякуємо за виконання, за те, що ви постійно працюєте над вдосконаленням свого контенту музичного, що ви працюєте виключно українською. І, можливо, є і інші, але все ж ви розвиваєте наш контент український. І ви все робите для того, щоб українці розуміли, щоб вони ставали сильнішими, кращими. І таким чином ми всі будемо розуміти, що наближаємося до того моменту, коли ми всі будемо разом і скажемо, ми врешті-решт перемогли. Дякуємо вам. Ваха сьогодні був у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.